Березень 2022 року. Київський залізничний вокзал. Підлітка Катя, фанатка мальописів і детективів, рятується від війни і раптом проти волі опиняється в жаскому химерному краї, точніше в одній із його частин – Київському завокзаллі. Тут, на вивороті міста, мешкають дрібні забуті боги, духи й привиди людей, вбитих у минулі війни. Тепер вони всі мають обрати, чи ставати їм до битви за Київ разом із людьми. 5 запитань і 5 відповідей про роман Мії Марченко та Катерини Пекур «Діти вогненного часу». Чи може фантастика говорити про серйозне? Чому фантастика про нашу війну, чи це не дуже несерйозно? І чи фентезі це завжди про драконів? І чи фентезі це завжди про драконів, так. Справді воно іноді буває про драконів, але на мій погляд, фантастика – це взагалі дуже серйозний жанр. І в усіх своїх проявах, в тому числі, в тому, що стосується фентезі. І перш за все тому, що це дуже могутній інструмент для осмислення реальності, яка нас оточує. Особливо для осмислення якихось подій, про які все ще важко говорити напряму. Це можуть бути якісь травматичні події, з якими ми всі стикаємося зараз чи стикалися порівняно недавно. Це може бути якийсь історичний досвід, який є у нас або досвід покоління, або досвід з нашого минулого. І про деякі речі, справді, як ми знаємо, дуже боляче їх торкатися безпосередньо, але фантастичне оточення, фантастична історія дозволяє про це поговорити більш екологічно, більш трошки відсторонено і таким чином пропрацювати ті болючі моменти, які у нас всіх є. Так, щоб не травматизувати читача надмірно, тому що тема, яку ми обрали для цієї книги, вона, мабуть, буде в певному сенсі болюча для всіх нас, хто пережив березень 22-го року в Києві так само, як ми. Зі співавторкою, і навіть для тих, хто не пережив, хто виїжджав з Київського вокзалу. І коли ми писали, власне, цю книгу, то не могли, як не старались, ми не могли оминути того, що все ж таки перші дві сцени, які починають цю книгу, це абсолютно реальна атмосфера Київського вокзалу під час евакуації, почалася війна, люди виїжджають. І ми, звісно ж, зі співавторкою страшенно переживали з приводу того, що і навіть отримували від деяких людей відгуки про те, що дуже важко читати, тому я не зможу подолати ці перші два розділи. Не можу себе пересилити для того, щоб повторити навіть в книзі цей досвід. Але, однак, ми вирішили, що інакше нашу історію все одно не можна буде розпочати, не покрививши, скажімо так, душею перед історичною і правдою, і ритмом, і темпом цієї історії, і часами, які її створили, власне. А крім того, згодом, коли, зрештою, вся книжка вже народилась, почали отримувати дуже багато відгуків саме про те, що вона виявляється в певному сенсі цілющою і, навпаки, допомагає перепроговорити, перепрожити цей досвід людям, які навіть перебули цей час і в Бучі під час окупації, і в Гостомелі, і в інших наших містах, які постраждали найбільше. Чи цей роман про війну? Там зразу так береш анотацію, написано «Березень 22-го року». І люди напружуються. То от, так. Да. Ну, і, власне, багато хто запитує, чи можна писати військове фентезі. Ми не згодні, що можна писати. Ну, по-перше, ми не є учасницями бойових дій. Ні, ну, загалом його можна писати, але ми його не пишемо. І в даному випадку це не книжка про війну. Але вона все одно впливає на все, що тут відбувається. За кадром. Так, звісно. Ну, бо, зрештою, події, які тут розгортаються, не оповідають про якісь реальні військові дії, які були поблизу Києва. Це, власне, історія дівчинки Каті, яка загубилася, зникла з цього світу в момент евакуації на Київському вокзалі. Дивний хлопчик з чорними, як краплі чорнила, очима викрадає її і затягає у стіну для того, щоб, власне, викрасти з цього світу. А далі вона потрапляє в химерне завокзалля, тобто, за нашою ідеєю, це
виворотний бік Києва, одне з королівств Химерного краю, який, власне, є тіньовим боком нашого міста. І, зрештою, там знайомиться з багатьма дуже дивними істотами, духами, невпокоєними привидами, духами-колійниками, які доглядають за залізницею, допомагають людям, з такою суворою і жорстокою королевою Марх Ромкою, яка керує залізною рукою за вокзалем як королівством, і її радниками, одним з наших улюблених, власне, цих персонажів є Миш-Вертень, метрова миша біла з червоними очками, миша-бібліотекар, яка радник Станісів. Ми ще потім про нього трошки розповімо. Його головна ідея, він знається на магічних книжках, він прочитав ледь не всі магічні книги, які існують на цей момент в Києві, і він також має свою власну історію, він прибув Київ з Кременецькою бібліотекою. Власне, війна – це початок. Вона присутня в тих моментах, коли Катя виходить в реальний світ довгими комендантськими годинами, які ми також описуємо, як такий межовий час, коли два дні весь Київ сидить вдома і вулиці пустішують і спорожніли. Власне. І присутня, звісно, безкінечним гуркотом на фоні і боями. Також, власне, тим, який вибір треба зробити всім цим персонажам, адже вони досі розмірковують у себе там в Химерному краї, чи варто і їм ставати на оборону Києва. Як народилась ідея роману? Коли, власне, ми всі сиділи під час битви за Київ вдома, ми почали з різних причин з Мією зустрічатися в районі вокзала біля південного вокзалу, тому що це середня точка між нашими будинками. І ми випадково виявили, що там працює єдина, мабуть, на той час кав'ярня, це львівські круасани. Це не реклама, ми просто дуже вдячні цим дівчатам, які в цей час продовжували роботу. У них там не було ніяких продуктів, але вони варили каву і продавали пусті ці круасани. І ми почали туди ходити не просто для того, щоб там обмінятися ліками чи якимись продуктами. Ну, ми всі, хто в цей час був в Києві, пам'ятають, що це була головна тема для взаємної підтримки і виживання. Хтось щось десь діставав і пішки йшов до друзів, до близьких людей, щоб передати це. І от, власне, так от і мені тут ліки носили теж, та було діло, зокрема, Мія мені приносила необхідне. І ми там почали зустрічатися не тільки для цього, але і для того, щоб трошечки відчути якусь ілюзію нормального життя. Сам факт, що ми п'ємо каву на вулиці, у нас навіть лишилася фотка, як ми там сидимо на лавочці біля храму того привокзального, і в цей час над нами, ну, це не потрапило на фото, звісно, але в цей час були сліди від ППО в небі прямо над нами. Але для того, щоб утримати дах на місці, буквально, ми почали фантазувати і створювати якусь доповнену реальність, яка би допомогла нам впоратися з тим, що ми переживали в цей момент. І оскільки ми живемо біля вокзалу вже багато років, і у нас вже були якісь ідеї власне світу, які присутні в цих містах, але люди його не бачать. Крім того, ми бачили оголошення про те, що загубилися діти, про те, що, наприклад, там розбилися переноски, зникли коти, і, або там ще якісь тваринки. І, зокрема, цих оголошень про зниклих тварин було стільки, що якби всі ці тварини десь бігали, то ми би їх бачили. Ну, ми приглядалися, може ми їх знайдемо, допоможемо людям повернути їх, але ми їх не зустрічали. І це вкладалося в те, що, можливо, все, що в цей час загубилося, воно не загубилося, воно кудись потрапило. Так, нам мало ж воно кудись пропадати. Що воно пропадає кудись, і воно насправді все лишається тут на місці, просто люди його тимчасово не бачать. І, власне, з цього і народилася наша історія, почалася.
Хоча на початку ми думали, що ми напишемо коротенькі оповідання. Малесеньке таке. 640 сторінок, мільйон знаків. Які міфічні істоти діють в романі? Будь-які міфи, це вони, коли стоять на полиці, вони є чимось усталеним. А взагалі, коли вони створювались і функціонували, це був живий потік інформації, яка підлаштовувалася під контексти, в яких вона існувала. Ми подумали, що, власне, це і має продовжуватися. І раз у нас є місто, то міські духи не можуть лишатися такими, якими вони описані в етнографічних довідниках. Власне, звідки взялися духи-колійники? Ми припустили, що духи-кабольди німецькі, які приїхали з німецькими поселенцями свого часу, а ви знаєте, що в Україні було дуже багато німецьких колоністів, які тут селилися в різних регіонах, допомагали, зокрема, будувати залізницю. І що вони, звісно, привезли з собою свої вірування, і їхні духи домашні приїхали разом з ними. І оскільки у нас є прописаний концепт, що в Україні духи можуть змінювати ніби свою спеціалізацію, можуть змінюватися взагалі, там почитаєте, все описано більш детально. Ну, банально, кобальдам обов'язково розробляти гірську породу. Так. То вони стали доглядати за коліями, стали духами-колійниками. І так само і деякі місцеві наші духи, які ми знаємо, зокрема, там домовики, вони... Ті, що мешкали в районі вокзалу, вони замешкали пасажирські вагони. Тому що люди там теж ночують, перебувають, їм теж потрібен затишок і догляд. І вони стали вагонниками. От я навіть скажу, що ми недавно мандрували до Львова, і провідниця нашого вагону була просто... Ми просто дуже мріяли попросити у неї сфотографуватися, але ми зніяковіли і не попросили, тому що вона настільки була схожа на одну з наших персонажок, що ми б навмисно навіть такого не придумали. Якби ми просили малювати ілюстрацію, то ми б точно мали наважитися на фото. Так. У неї навіть голос був абсолютно такий, який потрібен для персонажа-вагонника. Такий скрипучий. Але при цьому вона була дуже, дуже дбайлива, дуже така хороша жінка, дуже мила. Але ну, просто по типажу вона була так, ніби вона зійшла з нашого тексту. Це завжди дуже вражає, тому що думаєш, боже, невже я це все правду написав? Боже, так? Так. Ну і так само відбувається з багатьма іншими міфічними істотами, які у нас тут присутні. Деякі ми придумали самі, ну, зокрема, мишвертеня ми придумали. Він ніде досі не описаний, крім як у нас, але ми сподіваємося, що це просто від недостатньої дослідженості цього питання. Що символізує обкладинка книжки? Тут, власне, додала, чому мені так залежало на тому, щоб розповісти історію кобальда Фрідріха, який, власне, у нас тут в парі з обхідником Йоганом. Це також в певному сенсі великодка, але я вам її трошки привідкрию, що коли ми писали цю парочку обхідника і старшого колійника, які є головними там персонажами саме в сценах за вокзалля, ми хотіли тут віддати таку, скажімо, зробити такий омаж архітектору першого київського вокзалу, якого, власне, звати Йоган Фрідріх. От. Тому, власне, ми навіть попросили художника для того, щоб він нам теж такий зробив таку ласку. І це не просто озерце, в якому відображається теперішнє будівля вокзалу. Це не калюжа на привокзальній площі. Це не калюжа на привокзальній площі. Це, власне, будівля першого київського вокзалу. Ось він тут зображений в перевернутому вигляді, як відображення таким, яким він був побудований. Вона дуже нагадувала Івано-Франківський двірець, або за архітектурою от деякі з будівель, які стоять уздовж Повітрофлотського проспекту. Власне, і трошки КПІ будівлю нагадує, бо вона так само була цегляна з такої жовтої київської цегли, нагадувала готичний такий замок, так, типова київська архітектура. Далі вона була знесена замість неї для того, щоб побудувати щось більше, адже вже
не справлявся Київський вокзал з пасажиропотоком. І замість неї побудована дерев'яна барачна будівля, вже більше до вулиці Старовокзальної. Але її називали тимчасовою, але простояла вона 25 років. Це тимчасова будівля. А вже потім був споруджений оцей вокзал. Ну і для того, щоб власне показати, що це все ж серія навпаки, ми одразу показуємо, що тут існує тіньовий вимір, і де власне в книзі так у нас і говориться про це. Заключне слово Ольги Недавньої, релігієзнавиці, рецензентки роману. Я походжу із старокиївського роду, який тут жив в Києві з літописних часів. Це раз. По-друге, я академічний релігієзнавець, а в цій книзі дуже багато різних персонажів із релігійного світу, міфологічного, легендарного. І нарешті, це ще не знають шановні співавторки, мої дорогі подруги, я тепер так вважаю. Мій прадід мав відношення до залізниці, і мій прапрадід до заснування української залізниці всієї. Так що, ну, я не могла, звісно, не приділити увагу. В цій книзі оприявлено багато того, що існує, підкреслюю, не існувало, а продовжує існувати. То якраз в старому Києві було багато легенд про діяльність нашого київського Змія Горинича і про діяльність не тільки ту, яка була колись дуже давно, що Змієві вали, які побудував Кожем'яка Кирило разом з Змієм Гориничем, вони захищали не тільки кочівників, від кочівників, а вони не дали можливість пройти колонії російських танків в 22-му році. Уявляєте? Те, що було створено нашими предками, працювало досі, і воно спрацювало. А крім того, можливо, хтось тут, якщо є із старих киян, можливо, чули про розвиток легенди про Змія Горинича в 41-му році, коли перші нальоти німецьких літаків сталися на Київ. Начебто, ну так казали старі кияни тодішніх часів, що Змій Горинич злетів із свого лігвища під Кирилівською церквою, щоб захищати Київ. Але через деякий час перестав це робити після того, як був підірваний Успенський собор Лаври. Тобто він якби вже призвичаєвся там до свого прихистку під Кирилівською церквою, перейнявся тим, що це все-таки цінна річ, і коли другий собор, отак от, начебто ж свої, ну принаймні це не німці були, а кияни про це знали, зруйнували, то він зарікся, сказав, що ні, от я буду допомагати киянам тільки тоді, коли вони спроможаться на боротьбу з найгіршими з нападниками. І от цей час настав. І от дійсно тут ця ілюстрація, вона ж не випадково сама перша от із ілюстрації героїв. Ви приглядіться, як тут дуже добре художник зробив, тобто Михайло – архангел, архістратив всіх ангельських воїнств, і наш Змій Горинич, вони предстають якби як один воїн, який став на захист Києва. Оці дві шановні співавторки, вони зробили значно більше, ніж навіть шедевральну книгу. Вони з'єднали часи, вони з'єднали київські легенди, вони дали нове життя, продовження життя київській легенді, поспівпрацюють тут і архангел Михайло, і інші там релігійні персонажі, і різні міфологічні легендарні, на чолі з Змієм Горинечем. За це я надзвичайно вдячна, вони зробили таке, ну, таке явище, яке буде досліджувати в дисертаціях і будуть ще писати. Готуйтеся, будуть фанфіки, це однозначно. Засмущали. Має бути кіно, має бути фільм, можливо, навіть серіал. Бо це така річ, що вона має бути продовжена як в книгах, так і в якомусь візуалі. Дуже дякую ще раз. Дякую.